Доброго дня! В цьому відео ми почнемо розглядати таких тварин, які відносяться до типу хордові. Тип хордові поділяється на два підтипи – підтип безчерепні та підтип черепні. До підтипу безчерепні належить клас головохордові, представником якого є організм ланцетник. До підтипу черепні відносяться холоднокровні організми та теплокровні. Різниця в тому, що холоднокровні – мають непостійну температуру тіла, тобто температура тіла залежить від навколишнього середовища. А теплокровні мають постійну температуру тіла, тому їх температура тіла не буде залежати від того, яка температура довкола них. До холоднокровних належать такі організми, як надклас риби, клас земноводні або амфібії та клас плазуни рептилії. До теплокровних належать два класи – клас птахи та клас савці. Характерні ознаки хордової. Першою основною ознакою є поява внутрішньоосьового скелету хорди, що і є у назві самого типу – тип хордові. Хорда може бути у організму протягом життя, наприклад, як у ланцетника, або лише в ембріональному розвитку. Далі хорда перетвориться на осьовий скелет хребет. Центральна нервова система завжди розміщується на спинному боці, під хордою. Забудовою являє собою порожнисту трубку. Травна система у вигляді трубки розміщується під хордою. Кровоносна система замкнена, тобто кров рухається лише по судинам і в порожнину тіла не виливається, тобто замкнена у судинах. Серце на черевному боці. Дихальна система, для якої характерна наявність зябрових щілин у глотці. Або зяброві щілини зберігаються протягом життя, або принаймні під час ембріонального розвитку. Вторинна порожнина тіла – це лом. Також хордові організми можна віднести до тришарових організмів. Це означає, що розвиток організму відбувається з трьох зародкових листків – ектодерми, мезодерми та ентодерми. Також двобічна симетрія. Крізь тіло можна провести вісь, яка поділить тіло на симетричні частини. Порівняльна характеристика безхребетних та хребетних тварин. Для безхребетних характерний зовнішній скелет. Наприклад, черепашка для молюсків або хітинова кутикула для членистоногих. У хребетних з'являється внутрішній скелет. Це їх основна особливість. Він може мати вигляд хорди, хрящовий або кістковий, і внутрішній скелет утворюється з середнього зародкового листка мезодерм. Для безхребетних характерні такі органи дихання. Поверхня тіла, наприклад, для одноклітинних тварин амеби, інвазорії туфельки, чи деяких червів, наприклад, типу плоскі та типу круглі черви. Трахеї можуть бути характерні для комах, зябра – для ракоподібних, легені – для деяких червоногих молюсків. Органами дихання хребетних є зябра, шкіра, легені. Кровоносна система безхребетних не замкнена, тобто кров може рухатись не лише по судинам, а й виливатись в порожнину тіла. Замкнена кровоносна система характерна лише для кільчастих червів. Зауважимо на те, що кровоносна система з'явилась вперше саме у кільчастих червів. Для хребетних характерне лише замкнена кровоносна система. Серце безхребетних однокамерне або багатокамерне, розміщене на спинному боці. Серце хребетних – дво-, три- або чотирьохкамерне, розміщене на черевному боці. Нервова система безхребетних – вузлового типу та складається з нервових стовбурів. Нервова система хребетних складається зі спинного мозку у вигляді трубки та головного мозку, який складається з 5 відділів. Органи чуттів у безхребетних можуть розміщуватись на різних частинах тіла. У хребетних органи чуттів концентруються на голові. Далі розглянемо підтип безчерепні, клас головохордові. Будову класу головохордові розглянемо на прикладі ланцетника.
Ланцетник – це маленька, напівпрозора тварина, яка поширена на невеликих глибинах на чистому піщаному дні. Більшість часу ланцетник проводить, занурившись у пісок. Тіло сплющене з боків та загострене на передньому та задньому кінцях. Складка шкіри утворює спинний плавець, який переходить у хвостовий плавець. За формою тіла тварина нагадує хірургічний інструмент ланцет, від чого походить її назва – ланцетник. Перед хвостовим плавцем розташований анальний отвір. Покриви ланцетника складаються з одношарового епітелію, вкритого тоненькою кутикулою та драглистою сполучної тканини. Далі поговоримо про внутрішню будову ланцетника. Внутрішній скелет ланцетника представлений хордою. Це осьовий орган, яка зберігається протягом усього життя. В'язова система надає можливості ланцетнику здійснювати лише одноманітні рухи, вигинати тіло в один або інший бік. Нервова система ланцетника має вигляд трубки, яка розташована над хордою. Від нервової трубки відходять нерви. Травна система. Поживні частинки надходять до рота із потоком води, створеним щупальцями, що оточують ротовий отвір. Вода з ротової порожнини та глотки потрапляє крізь зяброві щілини у навколо зяброву порожнину і звідти виводиться назовні. А відфільтровані поживні частинки спрямовуються війками глотки до стравоходу. Глотка переходить у кишечник, не поділений на відділи. Кишечник відкривається назовні анальним отвором. Від переднього кінця кишки на черевному боці відходить печінковий виріст. Далі поговоримо про внутрішню будову ланцетника. Кровоносна система, як і для всіх представників типу хордові, замкнена, тобто кров рухається лише по судинах. Кров ланцетника безбарвна, оскільки не містить дихальних пігментів. Серця немає, кровообіг здійснюється завдяки скороченням стінок судин. Розглянемо кровообіг ланцетника. Стінки зябрових щелин багаті на кровоносні судини, де відбувається газообмін. Артеріальна кров, насичена киснем, по спинній судині рухається від зябр до хвостової частини. Від спинної судини через її відгалуження кров потрапляє в різні органи, де віддає кисень і перетворюється на венозну кров, насичену вуглекислим газом. Венозна кров через судини збирається в черевну судину, по якій кров рухається до переднього кінця тіла, знову до зябр, для того, щоб виділити назовні вуглекислий газ. Кровоносна система, ми зазначили, замкнена. Органи виділення ланцетника представлені численними нефридіями. Нефридії для ланцетника розміщені вздовж спинної частини глотки і відкриваються в навколозяброву порожнину, звідки через зяброві пори продукти виділення виводяться назовні. Ланцетники – роздільностатеві організми, тобто один організм містить лише чоловічі статеві клітини, інший організм – лише жіночі статеві клітини. Статеві залози не мають власних протоків, тому клітини виводяться у навколозяброву порожнину, а звідти через зяброву пору вони потрапляють назовні. Запліднення зовнішнє. Розвиток непрямий, тобто присутня рухлива стадія личинка, яка вільно плаває, сідає на дно і перетворюється на дорослу тварину. Ланцетники розмножуються всього один раз протягом життя, оскільки статеві клітини виводяться через розриви стінок статевих залоз, які не відновлюються. На цьому ми тему завершуємо. Наступного разу продовжимо розглядати представників типу хордові. Дякую за увагу, бажаю успіхів!